вам різність, нашим світлім залі. Ми гостей прекрасних зустрічати раді, хліб ясниться на столі, сяють очі щиро, щоб жилося в щасті, щоб жилося в милі. Сьогодні свято відзначаємо, це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій збереже і захищає. Всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну. За це і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилин, як колилася, як вино. Вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор нас несли. Слава вам, воїни, слава безсмертні, вічну хвалу весь народ вам співав. Страху не знали ви, смерть подолали ви, пам'ять про вас в нашім серці жива. Свято, присвячене воїнам-героям, вважається відкритим. Землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних спреків. Шануймо героїчну історію нашого великого народу. День сьогоднішній нерозривно пов'язаний з учорашнім. І кожен слід на землі, і нинішня радість, і небо безхмарне, і наш достаток, і щасливе вільне життя – то ваш слід на землі, переможці вишбольних змагань. Спасибі ж вам за збережене життя, наші славні вояки. Наші хлопці сильніші титану, не бивуть їх кулі та мін. Поза матінка хай захищає нас небо та й синів України. Щоб не шукаю укриття.
спасибі за життя. За ваші воїни життя. До слова запрошується настоятель церкви Різдва Івана Хрестителя, декан Самбірського благочиння, отець Ігор Поливко. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі діточки, шановні воїни, Юрій Петрович, дорогі педагоги, наші, і, звичайно, батьки. Здавалось би, захід, який має надзвичайно велику глибину сьогодні, ми могли б поміркувати, чи розуміють все це, ці діточки, які це все приготовили разом із своїми наставниками. Але, кажуть, материнським молоком передається душа, передається життя, культура і передається
патріотизм. І насправді ті дідусі, які сказали, що ми дякуємо за те, що не потрібно було ховатися, то десь дійсно це не так давно. Потрібно було дідусям ховатися, тому що де війна. І тому Христос сказав, коли дідусі хотіли прийти до нього, дорослі не пускали, він сказав, не бороніть приходити дітям до мене, бо таке є царство небесне. І поставив приклад дитину. І ось наскільки нам, мабуть, цей час потрібно стати чистими, вільними, сильними, гідними. Якщо ми так пропагуємо це слово «революція гідності», щоб захистити свою державу. Тоді, коли здавалося, що 2 роки назад ми не мали, немовби, для цього, немовби так здавалося, фізичних можливостей. Але за це був великий дух, велика сила волі. І тоді, коли залишилася дійсно армія сама із собою, піднялися усі, і сьогодні не все є гладко, тоді, коли вони повертаються, приходять, залишаються інколи сам на сам, після воєнними, як можна так сказати, проблемами, зі здоров'ям, з трудностями. І сьогодні знов в цьому є велика потреба допомоги один одному. І я направді хотів би сказати, як за це сьогодні не мав у вас день, ваше свято, дорогі воїни, почувайте себе, що ви є воїнами світла. Ви не пішли за межі своєї держави. Ви не ступили через кордон своєї держави. І не дозволяйте нікому, щоб інший ніхто не прийшов її топтати. Ми відкриті для всіх. Але не топчіть моє, бо це є моє. Це мого народу. Це наших дітей, це наших онуків і тих нащадків, які йдуть за нами. І тому нехай цей архетатив Михаїл, як воїн світла, воїн добра. І ваші ангели-хоронителі будуть з вами. А ось ці листи, мальмунки, ці прохання тих самих найчистіших, наймиліших діточок стануть вам цією великою охороною. Тому нехай Боже благословення пробуває з усіма вами, дорогі воїни, дорогі діточки, дорогі вчителі і наставники, дорогі батьки. Ми гідно перейдемо через ту хвилю нелегкого випробування втрат і жертви. Нехай повертаються герої живими, нехай оминає всяке випробування. А ми за життя отримаємо великі нагороди, бо, мабуть, в тих діточках є майбутні герої своєї держави, які будуть працювати для її розквіту, які будуть працювати для її служити, трудитися, для її суверенітету. Нехай кожен із нас кладе в свою цеглинку велику перемогу. Я засилаю Господнє благословення, того благодаттю, чоловіколюбством Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! За вас благань Пресвятого, щоб вам здоров'я силу дав, щоб щастя радість вам послав, щоб обминало лихо і пригоди злі були для нас, як ангели землі. На світі миру пошли нам, Господи, молитву щиру, за батька, за неньку, за родину, за землю, за святу, за Україну. Thank you.
захисника вітчизни, уособлюють собі різні етапи розвитку нашого славетного війська. Це ті, хто вів смертельний двобій з фашизмом, брав участь у локальних військових конфліктах, миротворчій діяльності. Це ті, які й сьогодні несуть нелегку військову службу. Збройні сили України своїми славними традиціями зобов'язані козацтву. Багато століть лунають над нашою землею пісні, які уславлюють козаків. Як колись для козака почесним обов'язком була служба в Запорізькій Січі, так і сьогодні захищати рідну землю – це почесний обов'язок наших юнаків. Тож хай живе і донині слава козацька, слава України! Свято, тому в нас так гостей багато. А ти хто такий і звідки будеш? Я козак Запорізького вільного зроду, служу українському народу. А це славні козаки, українські парубки. А хто вони такі, козаки?
змагається ви з нами. Зачата, і сміливі, і кмітливі, відчайдушні, неліниві. Добре підростає зміна, вірні діти України. Сини і доньки батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна. Україна, своє коріння, діти, збережіть. Нехай у серці кожної дитини про Україну пісня зазвучить. Thank you.
всі сторона. Чарівна, неповторна Україна, для нас в цілому світі ти одна. І рідна, й мила, дорога, єдина. Ми всі багаті прийшли у світ добро творити. Ти, може, краще є на цій землі краї, та нам судило з Україні жити. Ми патріоти, дочки і сини, для твого блага все житті здувай, бо ти найкращий, край місний, вітчизни і матір ми не вибираємо. Просто любимо, бо ця земля свята, вона нас народила і зростила, вітчизну і проблема непроста, вона дала я душу крила. Українці,
дуже любимо свою державу. Тому у всі часи повставали проти агресора і захищали свою свободу, честь та гідність, своє майбутнє. Ще зовсім недавно тисячі добровольців з усіх куточків України, не залишившись байдужими до своєї країни, вийшли на Майдан під час Революції Гідності, щоб знову відстояти свої права, свободу та європейське майбутнє України. За батьківщину у боях вмирали, однаково дорослі і малі, за довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у розмай траві. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось більше весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники-орлята, тепер були уже із них орли. Схилися над могилою солдатів, що у боях за тебе споляглися. Залаєш ми в злу годину, залаєш.
героям, що віддали життя за рідний край, щиро кланяюсь я. Пам'ять про них завжди живе. Слава героям! Слава тобі, Україно! Небесні сотні, шана й молитви, за чисті душі, що злетіли в небо, їх шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті назавжди. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Thank you.
Нашу хату тривожна година. Хай кожен збагне собі з безлічі справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. В цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик, як Божий наказ. Дорогі наші воїни, наші герої, ми слідкуємо за вами щодня, молим Бога, що вас не здолати, щоб скоріше скінчилась війна. Остайтеся рідні живими, щоб усмішка була на лиці, ось тікають кохані і мами, та ще в діти малі! Хай вам завжди о всьому, не піддавайте все злому, хай Бог нам всім допомагає і лідний клас зберігає. Слово надається військовослужбовцям військової частини міста Новий Калинів, безпосереднім учасникам АТО, капітану Барнасу Ігорю Павловичу. Добрий вечір, дякую, що запросили на це свято. Я капітан Барнас, командир вертольота Мі-8. Весь цей час захищав наші східні кордони. З самого початку перебував в зоні АТО, літаю на вертольоті Мі-8. Основна здача цього вертольоту – це транспортовий вертоліт, але основна здача у нас була – це евакуація поранених. Це була основна здача. А безпосередньо ми ще виконували такі бойові завдання, як завозили групи спеціального призначення на різні операції. Саме основне, я вважаю, в нашій роботі – це було рятування життів хлопців, які були в боях поранені, і ми їх ввозили спочатку з поля бою безпосередньо. А надалі вже з госпіталів, вже в далі евакуацію. Спасли немало життів. Багато людей вивезли, дуже багато. Навіть така ситуація, що по телевізору казали, що
2-3 поранених, всього-навсього один загинув. А ми літали в день по 3-4 виліта, повні вертольоти по 20 чоловік вивозили. Тяжко було, але завдяки цим дітям, листам, які нам приходили малюнкам, надія була і боролися, і боремося, і будемо боротися. Дякую вам. Слово надається капітану Панасюку Віктору Олександровичу. Доброго вечора всім. Подякую, що запросили на свято. Я льотчик, літаю на бойовому вертольоті Мі-24. Ранених не перевожу. Участвував при захопленні Донецького аеропорту, захопленні Слав'янська, двічі збитий був. Вижив, живучий, бачите. Подякували вам за такий досить гарний концерт. От, і скажу, що любов до батьківщини виходить від самих дітей. От, від батька, від матері, від самого початку. І як наші шановні педагоги підготують їх до життя, так дітки і будуть потім любити свою державу. Бачите, зараз трошечки важкий час для нас, але коли ми там, ми знаємо, що наші дітки в ваших руках, і нам за це спокійно. Дуже дякую вам. Вдалося зберегти мир, але війна не обійшла нашу державу. Сьогодні слова «Слава Україні! Героям слава!» набули нового змісту. Ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України. Лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО з того світу. Волонтери,
на плечах яких тримається наша армія. Багато наших самбірчан також були учасниками революції на Майдані. Допомагали і продовжують допомагати воїнам на сході України. Серед них мер нашого міста Юрій Петрович Гамар. Запрошуємо вас до слова. Слава Ісусу Христу! Добрий вечір! Знаєте, нема нічого гіршого, ніж дитячі сльози. Немає нічого гіршого, ніж тремтячі руки стареньких дідусів, бабусів. І це не має значення, чи це в Самборі, чи це в Донецьку, чи в Луганську. Немає нічого гіршого, як приниження людської гідності. І 2 роки тому прості студенти, хлопчики і дівчатка вийшли в Київ, вийшли на площі маленьких міст, такі як Самбір, сіл, і сказали, що вони не хочуть терпіти людського приниження, не хочуть терпіти того, що принижується їхня гідність. Це зробили ми, українці, незалежно якою мовою ми розмовляємо, російською, українською, польською. Коли став час захищати кордони, це зробили військові, кадрові військові, добровольці, мобілізовані. Так, в країні дуже багато ще проблем, дуже багато проблем в армії, ви знаєте, їх краще, мабуть, ніж ми. Проблем багато дуже в нашому місті, але така правда, що ніхто їх не зробить за нас. І тому військові, державні чиновники повинні робити свою роботу, щоб було комфортно всім жити, військовим служити і діточкам проживати. Я думаю, що цей захід, який відбувся, показує, що ви, ті люди, які працюють в цьому навчальному закладі, роблять свою роботу фахово, тому що захід насправді чудовий. Якщо чесно, у мене був комок в горлі, я думаю, це означає, що вам захід насправді вдався, ви зачепили заживе. Я думаю, військових більше не буде такої думки, тому що коли там складні ситуації, де в кого закрадалася думка, що він там робить і чи є сенс в тому, що він там робить. Я думаю, після сьогоднішнього заходу ніхто не має права з військового сказати, що він не знає, що він там робить. І ніхто не має права сказати, той, хто вийде з того залу, що події на Майдані і події, які відбуваються на Сході, були даремними. І тому роботи багато, але всі спільно. Військові, влада, громада повинні свою роботу робити. Я щиро вдячний за цей захід. Я думаю, що ті діточки, хлопчики і дівчатка, які стануть дорослими, вони будуть вже справжніми такими патріотами, які ні на йоту не будуть задумувати, що вони роблять, і вони будуть знати, що вони захищають свою країну, своє рідне місто. Я щиро вдячний вам, військові, щиро вдячний всім батькам за таких дітей і людям, які роблять свою роботу. Щиро вдячний. Дякую. Захист вітчизни – це обов'язок кожного чоловіка, а сім'я – це крихітна частинка неосяжної батьківщини, яку теж потрібно захищати. Дорогі наші воїни, за вами ми, як за кам'яною стіною, ви допомагаєте нам бути спокійними та впевненими в завтрашньому дні і в сьогоднішньому. Воїни, лицарі славні, ви зброю несете в руках, щоб на нашу країну, державу, злий не позарився враг. Будьте мужніми і достойними, ви слави своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки славних віків. Україна – це наша держава, квітуча, щаслива, хай буде на славу. Це буде добре, я знаю, це ж перемоги я чекаю. Бажаю вам здоров'я і щастя, і перемоги у війні. Хай будуть амілля, покинуть вироги, і хай буде мир на землі. Нашу рідну Україну, що зберегли ви на віки, неский уклі, тричі слава, герої наші, заказники.
знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає. Наш навчальний заклад не залишився осторонь тих непростих подій, що відбуваються на сході нашої держави. Сьогодні на виставці представлені роботи дітей, які хочуть і бажають жити у вільній, незалежній Україні. Також діти хочуть подарувати зроблені своїми руками листівки і передати малюнки в зону АТО. Чудові, з любові, це наше майбутнє. Я, звичайно, і всі хлопці, що тут зі мною прийшли, обіцяємо, що ми зробимо все для того, щоб вижили наші діточки в вільній, незалежній Україні. І від цього полку армійської авіації ми теж хочемо такий маленький, звісно, але презентик на згадку лишити. Дитячому садочку, а це хлопці, зараз діточкам нашим роздадуть такі на згадочку теж пам'ятки такі святочки. Дякую ще раз. Вам дякуємо. Дякуємо за увагу. Готуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого.